Сейчас на Гуместе проходит фронт не только между Грузией и Московией, но и между Украиной и Московией. Если Грузия выстоит, выстоит и Украина. Потому мы воюем здесь. Вот я уверен, что победа будет за нами. Потому что справедливость всегда должна восторжествовать. Вот. Не может же быть такого, чтобы эта Московская империя была вечной. Мы сломаем хребет русскому медведю. Куди ми приїхали? По волі серця. Це невеличка купка ще українців, які приїхали сюди. Але привели їх сюди любов до свободи, повага до грузинського народу і впевненість, що тут, на Гумісті, ми повинні нарешті дати по лапам московському ведмедю. Діло тут в чому заключається? Сьогодні вони тут, завтра вони будуть на Україні. Якщо ми не впораємо тут, і вдасться тут отримати перемогу. Ми маємо на увазі, наш ворог – це Москва. Ми це не скриваємо. Щастя також це, що коли ти відчуваєш, що ти не просто існуєш, що ти живеш повноцінним життям, що в тебе, крім своїх шлункових інтересів, ще якісь є інтереси вищі, і що ти піклуєшся за Україну, за майбутніх нащадків і таке. Тут ще на рахунок того говорили, чи ми романтики, чи ми реалісти. Дехто називає нас романтиком, але на самому справді ми дуже реалісти. Бо ми навіть так гадаємо, якщо ми не проліємо зараз свою кров зараз, тоді свою кров будуть проливати наші нащадки. Якщо ми не зупинимо московську агресію тут, то це прийдеться робити нашим нащадкам. Щоб ми побажали просто своїм землякам на Україні. Не бути байдужими, щоб вони не бачили цієї крові, цих мертвих людей. По-перше, дуже багато загинуло людей цивільних, які зовсім не мають ніякого відношення до цієї війни. І щоб вони спали спокійно, щоб вони не бачили того, що ми бачили, щоб вони не чули того, що ми чули, щоб вони зовсім не знали, що це таке.